любов. Любов, мов сонце, душу зігріває, без неї дітям в світі не зрости. Вона усім в житті допомагає і здатна у пітьмі людей вести. З чим мамину любов нам можна порівняти? Із сонечком, що світло шле й тепло. Готова мама все для нас віддати, щоб дітям добре й сонячно було. Чи зорі ми її нам порівняти, що наче мрії в небі миготять? Матуся зірку нам готова зняти, її на щастя дітям дарувати. Любов її не має меж, безкрая і безкорисна, світла й чарівна. Любові більшої у світі не буває, любити може так лише вона.